Галицька дитячо-юнацька спортивна школа випустила чимало спортсменів високого класу, які виступають на всеукраїнських і європейських рівнях. У школі склалися свої традиції. Тут є добрі спеціалісти та суддівський корпус. У п'ятницю тут відбулося відкриття районних змагань з волейболу серед дівчат. Сьогодні у Галицькій дитячо-юнацькій спортивній школі відбулося відкриття змагань з волейболу для дівчат. У урочистому відкритті взяв участь керівник Івано-Франківського відділу Комітету фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки України Михайло Стефанків, який привітав учасниць і підкреслив, що сьогоднішні змагання ставлять мету популяризувати здоровий спосіб життя та популяризують такий вид спорту, як волейбол. Начальник відділу сім'ї, молоді і спорту Галицької райдержадміністрації Олександр Чапак зазначив, що цей вид спорту є одним із пріоритетних видів спорту в районі. На сьогоднішній день важливо те, що дані змагання несуть мету в першу чергу відібрати кращих із кращих на всеукраїнські змагання серед школярів. Адже спартакіада школярів, яка проводиться раз на 4 роки, і ми вже від сьогоднішнього дня готуємося дуже важливо, щоб дійсно, тому що традиції є прекрасні, а виступи не такі, як би нам хотілося. І тому сьогодні я тут, щоб ми дійсно переглянули і вже взяли всіх тих спортсменів юних на олівець. Ось, щоб ми вже на них могли звертати більше увагу, адже сьогодні представлені всі відділення освітянських наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І я думаю, що резерв є чималий, адже прекрасні фахові спеціалісти. І я думаю, що з командою у нас буде все чудово.